Зараз ми плавно переходимо до першої доповіді, власне, яка проліє нам світло, що наразі у нас вирішується на полі битви Native і крос-платформеної розробки. І Антон Шамрай якраз вам про це може більш детально розказати. Антон, тобі слово. Всім привіт! Тема моєї презентації – крос-платформена розробка проти нативної, мобільний батл сьогодення. Сьогодні ми будемо рухатись по такій адженді. У нас буде introduction, далі короткий Kahoot. Ми поговоримо про нативну мобільну розробку, потім про крос-платформену мобільну розробку, торкнемось питання security і в кінці підсумуємо все 6 кроками, які важливо розглядати, щоб прийняти найкращі рішення. Хто я такий? Я розробник з 7-річним досвідом, 5 з яких займаюся мобільною розробкою. Розробляю на React Native і Flutter. Недавно в Wave9 ми зіштовхнулися з питаннями, що один із клієнтів не хоче використовувати крос-платформену розробку. Саме ця ситуація, завдяки цій ситуації виникла ідея виступити саме з цією темою. Я задумався, а як аргументувати за крос-платформену розробку? Чи мені просто вже почати вивчати Swift, щоб займатися iOS-розробкою? Сьогодні я розкажу, що краще використовувати, на мою думку, на зараз. Чи ви дотичні до мобільної розробки, чи ні? Давайте подивимось на це питання з позиції application-архітекта, який приймає таке рішення. В якості інтродакшену я задумався, а які категорії мобільних застосунків, як вони розподіляються в залежності від вимог до перформансу та заліза з одного боку, і часу, за який вони можуть бути зарелізані в стор з іншого. Особисто я займався лівим нижнім квадрантом, розробляв на React Native застосунок в категорії Education and Learning, застосунок по інвестуванню, застосунок в категорії Wellness, розробляв на React Native Fitness Tracker. Крім цього, e-commerce and Retail, а саме Real Estate, розробляв застосунок на React Native, який пізніше був переписаний на Flutter, а також Social and Communication. Чому ця діаграма важлива і що вона нам говорить? Вона нам дає зрозуміти, які категорії будуть більше використовувати нативну розробку, а які крос-платформену. Мені стало цікаво, а які категорії користуються найбільшою популярністю. І тут, за статистикою на липень 2024 року, в App Store за кількістю застосунків на першому місці категорія ігр. Що говорить нам про те, що тут буде використовуватись більш нативна розробка, а на другому категорія бізнес, і тут у нас буде умовно 50/50 і крос-платформена, і нативна. Більш цікавою статистика є по Google Play, бо вона актуальніша на листопад 25-го, і плюс вона дає можливість подивитись не тільки на кількість застосунків, але й на інші такі параметри. В даному випадку я відсортував по середній ціні як одному з найважливіших таких параметрів. І тут у нас на першому місці категорія дейтинг. Застосунки в категорії дейтинг, вони собі будуть включати профайли, свайпи, можливо, якісь відео, месенджер. Словом, все це легко може бути покрите крос-платформеною розробкою. А зараз у нас буде короткий Kahoot. Зараз з'явиться QR-код. Переходьте за ним, вводьте своє ім'я. Перед тим, як учасники доєднуються, скажу, що якщо у вас виникнуть питання
по відповідям на Kahoot, ми їх розглянемо в процесі презентації. А якщо у вас вони все-таки залишаться, якраз у нас буде Q&A-сесія після самої презентації. Ми їх обговоримо. Ну що ж, давайте почнемо. І перше запитання. До якого з бізнес-бенефіту відноситься твердження «одна команда покриває iOS і Android»? Рухаємось далі. Яку перевагу описує твердження? Спільний код допомагає зарелізити iOS і Android швидше. Супер. Рухаємось далі. На який пріоритет вказує твердження? Для максимального перформансу і security виберіть окремі нативні апки. Рухаємось далі. Яку стратегію девелопменту описує твердження? Почніть кросплатформену апку і додайте нативні модулі пізніше, якщо буде потрібно. Рухаємось далі. Яка компанія є великим контриб'ютором в React Native? І у нас останнє запитання. Який найбільший недолік кросплатформеної архітектури одна кодова база? І давайте дізнаємось
переможця. На третьому місці у нас Волік. На другому Серг. І Андрій переміг в нашому сьогоднішньому кохуту. Вітаємо! А тепер давайте повернемось до презентації і поговоримо про нативну мобільну розробку. Коли я проаналізував всі переваги і недоліки нативної мобільної розробки, я зрозумів, що вони базуються на 4 основних відмінностях між крос-платформеною і нативною. Це такі 4 кити, які характеризують крос-платформену розробку. А саме це абстрактний шар над нативним SDK, це те, що крос-платформена розробка вона є менш досвідченою. Третє – це те, що у нас є одна спільна кодова база. І четверте – це те, що технологія простіша і поріг входу в неї нижчий. Особисто я почав React Native займатися у 2019 році. Тоді я як рік займався React, і мені хотілося якось розвиватись далі. Не маючи досвіду в React Native, я собі знайшов проєкт і, використовуючи знання методів життєвого циклу, інші знання в React, я їх розширив в React Native, знанням в React Native компонентів і особливості в React Native. Чому це важливо? Перші 2 кити будуть відноситись до переваг нативної мобільної розробки, а третій і четвертий буде відноситись до недоліків. Давайте подивимось. Що є перевагами нативної мобільної розробки? Це є вищий перформанс, інтуїтивніший user experience і user interface, фічі, всі сенсори, фічі заліза, такі як камера, GPS, Bluetooth, якісь кастомні налаштування, вони будуть в повному обсязі доступні, а також всі нативні стилі і фічі, такі як Liquid Glass, які тільки випускаються, вони будуть одразу теж доступні. І четверте, у нас баги будуть сфокусовані на конкретній платформі. Що є обмеженнями нативної мобільної розробки? Тут у нас в порівнянні з крос-платформеною буде повільніша розробка і складніший процес підтримки і деплоймента. Це перше. Друге, у нас дорожча буде розробка. Третє, у нас команда розробників, відповідно, буде більшою. Четверте, у нас буде присутній ризик, що на iOS і на Android логіка буде відрізнятися, так як у нас 2 коди. І п'яте, поріг входу в нативну розробку буде вищий. Давайте тепер подивимось з боку крос-платформеної. Тут у нас буде все навпаки. У нас буде швидша розробка в порівнянні з нативною і простіший процес підтримки і деплойменту. Друге, у нас розробка буде дешевша. Третє, у нас команда буде меншою. Четверте, у нас буде відсутній ризик того, що буде різна логіка на iOS і на Android. І п'яте, поріг входу в крос-платформену розробку, він нижчий. Що є недоліками? Обмеження по перформансу і не такий інтуїтивний UX UI. Третє, у нас будуть обмеження по доступу до фіч заліза, які я вже назвав, там кастомний Bluetooth і так далі. Якщо бібліотеки це не підтримують, то відповідно у нас це обмеження буде присутнє. А також всі нові фічі, про яку я вже згадував, наприклад, Liquid Glass, вона буде доступна тільки після того, як бібліотеки, які ми використовуємо у себе застосунки, зроблять це, додадуть підтримку її. І четверте, що баги будуть поширюватись одразу на 2 платформи. Коли я подивився на переваги і недоліки, я задумався, а як крос-платформена розробка на прикладі React Native і Flutter розвивалась з часом. Коли я почав займатися React Native, то апгрейд React Native був величезною біллю, так як приводив купи помилок через залежності, необхідно було їх вирішувати в нативних файлах, в нативних конфігураціях, і в мене займати це декілька днів. Серед змін, які відбулись в React Native, є 2 ключові. Це поява двіжка Hermes, який дозволяє прикомп'ютити JavaScript, і за даними компанії CallStack, яка є активним контриб'ютором в React Native,
В 30% підвищується час відкриття застосунку, а також на 30% зменшується використання пам'яті. Побочним ефектом є те, що розмір самого файла на iOS він збільшується приблизно на 25%, але на Android це такого не спостерігається. І другою ключовою зміною в React Native є оновлення архітектури. Зі старої архітектури бріджа з'явилась архітектура JavaScript інтерфейса, Fabric Renderer Turbo Modules, з'явився C++ такий layer, який дозволяє по-інакшому комунікувати самому фреймворку і нативного SDK, що значно покращило перформанс і вирішило проблему з анімаціями. З боку Flutter тут також оновився їх двіжок Skia, який відповідає за рендерер, оновився на інший двіжок Impeller, чим теж дуже сильно покращив перформанс. Мені також стало цікаво, наскільки популярні React Native і Flutter в порівнянні з іншими фреймворками. Ця статистика приведена на 2019-2023 роки, і тут ми бачимо, що React Native на початку користувався найбільшою популярністю, яка впала в 2022 році, але потім почала потрохи знову рости. На мою думку, це пов'язано якраз з тими обмеженнями, які були пов'язані з анімаціями, з апгрейдом. Що стосується Flutter, то тут у нас спостерігається поступовий зріст з його вирівнюванням в 2022-2023 роках. Коли я подивився на переваги і недоліки кросплатформеної розробки, я подумав, що вони би не мали такої ваги, якби питання security не було відкрите і ми не могли використовувати кросплатформену розробку в продакшені. Стосовно для забезпечення безпеки з мобільних застосунків є чіткі вимоги, але сьогодні я розгляну конкретно ті, які фокусуються на кросплатформ, які відносяться до кросплатформеної розробки. А саме, це брідж-ін'єкції і небезпечне використання платформ-ченнела. Обидві ці вразливості відносяться до одного і того ж самого, тільки перша для React Native, а друга для Flutter. Це вразливості, які існують на етапі комунікації самого фреймворка з SDK, і простим вирішенням цього питання є валідація методів, які ми використовуємо в нативному SDK. Третє – це небезпечне використання сториджів. Зараз питання безпеки даних є дуже актуальним, і тут є одна проста рекомендація – це для всіх sensitive даних не використовуйте JavaScript та Sync Storage, а саме нативні keystore, keychain, використовуйте дешифрування. Для цього існують бібліотеки, які повністю покривають цей функціонал. І четверте – це небезпечні пекеджі. Атаки в категорії supply chain зараз постійно на слуху. І для того, щоб уникнути цієї вразливості, необхідно дуже уважно підходити до питання використання бібліотек. Треба дивитись на те, наскільки часто ці пекеджі оновлюються, які в них є іщуси, наскільки в них багато скачування, що говорить нам про довіру до цих пекеджів. Проаналізувавши це все, я вивів такі 6 основних кроків, які важливо розглянути перед тим, як прийняти найкраще рішення. Що це за кроки? Перший – це подивіться, яка категорія вашого майбутнього застосунку. Візьмемо сценарій з реального життя. Ви хочете розробити гру. Очевидно, що ця гра буде вимагати більше вимог до перформансу, і тут у нас більше буде відноситися до нативної розробки. Або, якщо ви хочете розробити додаток застосунок воркауту, то в якому у вас будуть, для прикладу, підключення Apple Music, Spotify, як це було в моєму досвіді, де програвались відео, трекались заняття, то тут React Native повністю покривав всі ці необхідні вимоги. Друге.
Це подивіться на команду, яка буде займатися цим застосунком. Якщо це команда з веб-розробників, яка займається React, то їм буде плавно, спокійно перейти на React Native. Або, якщо це команда з нативних розробників, ви можете собі розглянути і iOS, і Android. Або третій варіант – це коли, я такі приклади знаю, коли нативні розробники розробляють на Flutter для того, щоб покрити обидві платформи. І для них переход з нативної Flutter є легшим, ніж з вебу Flutter, наприклад. Третє. Подивіться, наскільки підтримується той чи інший фреймворк. В даному випадку React Native створений і підтримується компанією Meta, а в нього активно контриб'ютують Microsoft, Wix, CallStack, Expo, Shopify, InfiniThread. А з іншого боку, Flutter створений і підтримується Google, в нього активно контриб'ютують Alibaba, Toyota і таке решта. Четвертий, ледь не найважливіший пункт – це бюджет проєкту. Зрозуміло, що якщо обмеження будуть по бюджету, то в певних випадках ми не зможемо собі дозволити нативну розробку. В дуже приблизному підрахунку нативна розробка вдвічі дорожча, ніж кросплатформена. П'яте. Наявність ресурсів для того, щоб вивчити той чи інший фреймворк. Якщо ми говоримо про React Native і Flutter, то тут у нас є основними ресурсами є React Native блог, Flutter блог, проводяться регулярні івенти обидвома компаніями. І крім цього, купа онлайн-ресурсів, таких як Udemy, Coursera, на яких інформації є предостатньо. І нарешті останній шостий – це наскільки ці застосунки використовуються в продакшені великими компаніями. Погодьтеся, якщо б ми з вами говорили про переваги, про недоліки, про те, що питання security закривається, але при цьому жодна з компаній великих не використовувала ці фреймворки, то явно у нас були б якісь сумніви. Але якщо ми подивимося на React Native, то Shopify, додаток з Shopify, Microsoft Outlook, Office, Teams, Amazon Shopping. Якщо ми візьмемо Flutter, то Google Pay, Google Ads, Google Earth, Alibaba, Headspace, всі вони написані на цих технологіях. І це тільки маленька частинка, яка використовує ці фреймворки. Більше ви можете потім подивитись за посиланнями. В завершення, головна думка в тому, що немає бінарного рішення, кросплатформене чи нативне. Все буде залежати від вимог і від умов. Від вимог в плані категорії, і чи будуть вимоги по перформансу, по security, вимоги до заліза, і з умов, який буде бюджет і яка буде команда. Тому вибір між кросплатформеною і нативною, він буде індивідуальний, і я бажаю, щоб у вас все вийшло. Дякую. Дякую, Антоне, за таку презентацію. Ти дуже детально розібрав кожен підхід, як на мене. Єдине, що це не знімає ці питання від клієнтів, які надходять до нас кожного разу на преселах, коли до нас звертаються. Кожен раз порівнюють ці дві технології. Ну, як ми бачили на Кахуті, наприклад, що кост-сейвінг стає часто пріоритетом, особливо для стартапів, і ми повинні розробляти детальні плани і стратегії щодо впровадження кожного із підходів. Тому ми завжди, коли підходимо до оцінки проєктів, ми розробляємо детальний план щодо кожного підходу. Крос-платформа або Native. У нас, звісно, є розробники, які можуть підхопити крос-платформу або Native. Дякую, Антоне, ще раз за презентацію. Зараз ми подивимося, що у нас є по питанням. Насправді, я вже подивився, у нас найбільш залайканий це від Артема В. Питання таке, Антон, до тебе. Чи зустрічали ви стартапи, які завдяки крос-платформі вигравали перегони за ринок, але потім програли через технічний борг? Цікаве питання.
Особисто я не зустрічав. Важливо тут завжди розглядати таку можливість, якщо ви починаєте крос-платформений застосунок, у вас є можливість потім нативні модулі туди підключати. Таким чином ви можете покрити ті обмеження, які крос-платформена розробка, якими крос-платформена розробка володіє. Ну і мені здається, до речі, ніхто не зізнається. Історія завжди забуває першопричини, і люди змінюються в компанії, що дуже важко зрозуміти інколи, коли з'явилися проблеми, і хто за них відповідальний. Або цю відповідальність потім просто заради там якихось переваг заради інвесторів можуть ці проблеми винести на перший план. Ось тому там багато є питань щодо самого менеджменту тих команд, де це може виникнути. Тому тут більш 50 на 50 залежить від обставин. Це як на мене. Антон, друге питання. Як, на вашу думку, GenAI змінює економіку, мобільну розробку та вибір між нативом і крос-платформою? На мою думку, я думаю, що тут у нас все одно так чи інакше, так як ми говоримо про сучасний AI, і хоча він активно еволюціонує, і ми його можемо активно зараз використовувати, але без інженера, який це рев'ює, все одно від інженера, який це рев'ює, ми ще не можемо відійти. Тому так чи інакше нам потрібна буде людина, хоч це нативна розробка і там нативний розробник, чи хоч це крос-платформена і там так чи інакше, на мою думку, зараз це ніяк не повпливає. Тобто це однаково впливає як на ту і на ту розробку. Тому тут позиція... Приєднуюсь, особливо враховуючи недоліки сучасної GenAI розробки, коли погано дуже працюють з контекстом і більш-менш мінімалістичний додаток ще можна зробити, але все, що трошки складніше, починаються дуже великі проблеми. Тому тут питання, що дійсно пришвидшить, а що ні. Так, Антоне, я тебе прохаю дуже запам'ятовувати ці питання, бо в тебе є важлива місія в кінці обрати найкраще для тебе питання, яке ми сьогодні обговоримо. Від Матвія Сабірова. У який момент швидкість розробки на крос-платформі перестає бути перевагою і починає працювати проти продукту? Ну, на мою думку, якщо в продукті високі обмеження до того, що ми вже розглянули про перформанс, про вимоги до заліза, то це якраз той перший пункт, про який ми говорили в категорії. Тут у нас на першому кроці ми маємо зрозуміти, що крос-платформена розробка нам не підійде. І тут вибір в пользу крос-платформеної все одно буде грати проти продукта. Ми можемо вибрати крос-платформену, підключити нативні модулі, але підключення нативних модулів несе за собою теж певні зусилля, які ми витрачаємо на це. Тому для мене тут відповідь саме в першому пункті визначення категорії, визначення, відповідно, напрямку. Так, дякую за відповідь, Антона. Анатолій питає, коли приходить клієнт і хоче cost savings, це дуже часто, так. Який тоді фреймворк ви рекомендуєте? React Native, KMP або Flutter? Це гарне питання, актуальне, назавжди, класика. На мою думку,
найбільш кост-сейвінгом буде використання React Native, тому що ми говоримо про, наприклад, веб-розробників, які пишуть на React, які можуть не без великих зусиль, без великих зусиль оволодіти React Native. Тому використання React Native сильно б зменшило кости. Чого ми не можемо сказати про Flutter і про KMP. Ну та там бекграунд більш потрібен. Добре, дякую. Від Тараса питання. Хіба різниця між перформансом додатків, написаних нативно і крос-платформою, така велика? Це ж не проблема платформи. Глючну апку можна написати будь-де. Це правда. Це дуже доречне зауваження. Я з цим погоджуюсь. Але тим не менш, в самій презентації вказано про перформанс, тому що, якщо ми розроблятимемо гру, я ще не бачив ігор на Flutter чи на React Native. Таких, може, там якісь 2D-ігри, і, можливо, вони є, я це не заперечую. Але перформанс, дійсно, він з моменту появи фреймворків, він стає все менше і менше різниця по перформансу між нативною і кросплатформеною, але вона все одно існує. І певні категорії, так чи інакше, вони все-таки краще розробляти нативно. Такі, як ігри. Зрозуміло. Від Ладона питання. Підскажіть, будь ласка, які ключові фактори визначають, коли варто обирати Flutter, а коли React Native для конкретного застосунку? На мою особисту думку, я займався, ми розробляли в команді застосунок на React Native, який був пізніше переписаний на Flutter, і це було питання не скільки якихось обмежень React Native, скільки на той момент це було запитом бізнесу для того, щоб створити також і веб-частину, і це був спільний код як для мобайла, так і для веба. І на той момент керівництво проекту, воно, в принципі, відчувало певні обмеження по перформансу в React Native, так як код був написаний давно, і людьми, які вже на проєкті не працювали, і хотілося якось покращити. Взагалі думали про переписати на React Native, але потім вирішили на Flutter. Тому для мене особливої... Тобто питання було в тому, на чому краще писати, на React Native чи на Flutter. Я би в даному випадку порівнював тільки ваше побажання, чим ви хочете займатися. Бо, на мою думку, вони покривають однаково по перформансу і по решті вимог. Таке питання від мене, як щодо компаній, які підтримують за Flutter Google, за React Native умовно Meta, то теоретично, враховуючи, як Google закидує свої технологічні проекти, то для мене Flutter це є деяким ризиком. Як ти думаєш, погоджуєшся? Так, це доречне зауваження. Як приклад, Xamarin, який перестав підтримувати Microsoft. Якщо є прецеденти, то є ризик, безумовно. Добре, там вже немає питань такі, що з лайками, то я на свій розсуд оберу ще парочку питань і будемо рухатися далі. Чи варто розробнику, це дуже актуально, особливо коли ми займаємося перформанс-рев'ю мобільних розробників, чи варто розробнику React Native вчити Swift, Kotlin? Якщо так, то чим це допоможе в роботі з React Native? Я тут вважаю, що 100% так. Це
це ніколи не буде зайвим розуміти більше, так скажемо, нутрощі мобільні нутрощі. Тому що якщо буде потрібно підключити нативний модуль, про який ми вже згадували, ці знання будуть необхідні. Якщо потрібно буде якась... Бувають такі помилки, це от раніше, про які я згадував, що треба було залізти в нативний код і якісь залежності пофіксити. І ці знання тоді мені їх дуже бракувало. Тому я обома руками вважаю, що точно варто. Так, дякую за відповідь. І останнє питання від Андрія Костенка. Як ви вирішуєте використовувати Expo чи CLI для нового проєкту? На мою думку, більше мені здається, що Expo буде активно розвивається і для того, щоб покрити питання. Це таке питання досить має свої, як і перше, як і друге, має свої переваги і недоліки. Тому особисто я віддав би перевагу Expo, бо бачу багато прогресу з їхнього боку і те, як вони вводять різні підтримки, різні оновлення і так далі. Але це питання відкрите, я би сказав. Я би ще повивчав там. Треба враховувати безліч факторів, але питання одне, те, що Expo дуже поліпшує старт, скажімо так, він прибирає багато речей, які потрібно реалізовувати. Тому, але, наприклад, згадуючи 2018 рік і як Expo розвивався, то на початку це була біль. Тому залежить від того, коли ви стартували цей проект. Бо, наприклад, дуже давно Expo ще тільки починав розвиватися, це було дуже важко. Зараз, як на мене, він розвинувся до тої стадії, коли він дуже сильно полегшує старт і роботу взагалі з React Native. Тому я би почав з найлегшого, а потім вже дивився на процес сам.